ми повинні зараз все ж таки написати текст нової Конституції, щоб це був новий суспільний договір між суспільством, між громадою і владою, де прописати чітко питання державного устрою, де чітко прописати і питання на всеукраїнський референдум, щоб все ж таки громада, наші громадяни визначились чітко, яким повинен бути державний устрій, який повинен бути розподіл повноважень та відповідальності між гілками влади, яким повинен бути відношення між центром і регіонами, яким повинно бути очищення суддівської гілки влади, яким повинно бути нарешті затверджено, це прописано в Конституції, наш геополітичний напрямок. Це ЄС, ми ж підписали угоду про асоціацію, та членство в НАТО. Тому ми вважаємо, що на часі написання нового проєкту Конституції і обговорення його на всеукраїнському референдумі. Можливо, деякі політики бояться народу, бояться того, що після тих подій, як на Майдані, ми повинні спитати у людей, як вони бачать розвиток країни. А депутати, які ще в 2004 році були в розробниках Конституції, яку нав'язав Медведчук, Симоненко і Мороз, по якій ми зараз живемо, яку латаємо, все ж таки повинні бути відповідальними і не боятися свого народу.